ситуація, яка в нас була. Я, маючи право дорадчого голосу і як голова районної державної адміністрації, хотів би звернутися до депутатського корпусу. Я не збираюся, бачите, ні на кого тиснути. Я хотів би висловити свою думку, щоб ви її почули. По-перше, таємне голосування. Результати будуть оприлюднені, вони будуть доведені громадськості. Просив би вас і хотів би, щоб рішення, яке ви прийняли, воно було зрозуміло всім нам. Адже на нас, на вас зараз дивиться вся наша громада. Ваше рішення, я іще раз звертаюсь до вас, повинно бути вмотивоване, зрозуміле, для того, щоб всі ті люди, які зараз знаходяться тут, які дивляться по телебаченню, по радіо, вони зрозуміли, чому сталося так, а не інакше. Просив би вас про це. По-друге, я зобов'язаний все ж таки висловити свою думку щодо голови районної ради. Моє ставлення до цього питання. Просив би вас звернути на це увагу і врахувати при прийнятті свого рішення. За той невеликий час, який я працюю на цій посаді, я можу з впевненістю сказати, що Гончаренко Оксана Михайлівна – це порядна, чесна, гідна людина, яка достойно виконує свої обов'язки. Я вважаю, що той компроміс, який був досягнутий політичними партіями наприкінці минулого року, коли Гончаренко Оксана Михайлівна зайняла посаду голови районної ради, є правильним і вмотивованим. Врахувати мою думку при прийнятті вашого рішення. Дякую.